У Києві презентували книгу «Славія Уніта в історії та культурі Київської митрополії кінця 16-18 століття» Ігоря Скучеляса. Це збірник статей історика церкви, доктора історичних наук та ініціатора і натхненника дослідницької програми «Київське християнство». Професор Скучеляс передчасно відійшов у вічність у 2020 році. Це є книга про історію Української церкви. В її православної частини і її греко-католицької частини. Дуже тішуся, що ця книга вийшла, тому що вона, я надіюся, що вона дасть поштовх в дальших студіях з нашої історії церкви різних конфесій. Участь у презентації взяв єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Йосиф Мілян. Мабуть, проблеми в 90-х роках в Україні міжрелігійно-конфесійні були базовані на тому, що народ не знає своєї історії. І якщо говорити про нашу історію взагалі в Центральній Україні, тут проблема ще більша. І властиво от книги, публікації, дослідження святої пам'яті Ігоря Скочеляса видавають світло на нашу незнану, нечувану, нечитану, неусвідомлену історію. Це надзвичайно цікаво. Крім того, треба сказати, що Ігор один з перших, який звернув увагу, дуже цікаву тему, теж не популяризовано ніколи, київське християнство. Питання пропонує новий погляд на ранньомодерну релігійну культуру в Україні. Роботи Ігоря Скочеляса охоплюють еклезіальну традицію східного християнства, розвиток унійних ідей та історію Київської митрополії. Професор Ігор Скочеляс був ідейним натхненником програми «Київське християнство», яка була заснована у 2012 році в Українському католицькому університеті. І вона до сих пір функціонує під патронатом Блаженнійшого Святослава, глави Української греко-католицької церкви. Тобто відносно це новий проєкт, який триває тільки 12 років. У нього була мрія опублікувати 100 томів з історії київського християнства. Станом на 2024 рік опубліковано 34 томи. Сподіваюся, з 20-30 років зробимо презентацію в Києві, в Софії Київській, всіх 100 томів про історію київського християнства, а також будемо поширювати ці томи в бібліотеках європейських столиць. У 4 розділах книги йдеться про релігійне оновлення, поширення унії та модернізацію церковних структур, уявлення про сакральний простір та церковний адміністративний устрій, історію впровадження християнського, привітання в Україні та інші теми. Книгу опублікували у видавництві Українського католицького університету.